У школі села Крупа Луцького району теж свято. Тут відкрили такий довгоочікуваний новенький спортзал. Для школярів, вчителів та мешканців села це справжня подія, адже про його необхідність для учнів говорили ще далекого 2008 року. Як виглядає облаштоване приміщення, бачили мої колеги. Частину сучасного навчального закладу у Крупі свого часу облаштовували в колишніх чеських конюшнях, так розповідають місцеві мешканці. Уроки фізкультури в школі проходили або в коридорі, або на вулиці. До недавнього часу уроки фізкультури у нас проходили в шкільному фоє. Зрозумійте правильно, що урок фізкультури – це емоції, шум. І поруч біля фоє знаходяться класні кімнати. Звичайно, це були різні непорозуміння і незручності для проведення уроків. Тому, коли я прийшов сюди директором школи, поставив собі завдання, що в школі має бути приміщення, або як мінімум приміщення, в кращому випадку спортивний зал для занять на уроках фізичної культури. Директор школи каже, спортзал облаштували в приміщенні, де колись була майстерня. Переробляти її під спортзал вирішили на батьківських зборах. І аж у 2015 році коштом районного бюджету розпочали реконструкцію. Щоправда, завершити її змогли тільки після об'єднання сіл в Підгайцівську, об'єднану територіальну громаду. Спортзал хоч невеличкий, але то велика радість для дітей наших, тому що його просто ніколи не було. 4 роки десь приблизно будували, ніяким не виходило, потім я прийшов за пару місяців, зробили один, зараз відкривали. У відновленому приміщенні знайшлося місце не тільки для шкільного спортзалу, але й для роздягалень із душовими та тренажерного залу. Не вистачає лише спортінвентарю, який запланували придбати для школи депутат обласної ради Ігор Лех та підприємець Андрій Разумовський. Спортзали школи насамперед мають бути сучасні. Сьогоднішні вони не мають бути якісь там до таких, як ми привикли називати там ще з радянських часів, вони мають бути сучасними засобами, всі, які мають бути в спортзалах. І це лише дасть змогу якісно розвивати взагалі в цілому спорт. Відвідав святкове дійство народний депутат України В'ячеслав Рубльов. Для школи привіз телевізор від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Був подарований телевізор для інтерактивної роботи, тому що сьогодні нова школа без новітніх методів не працює, і ми завжди наближуємо школи до рівня Луцька, до рівня міст обласного значення. Тому сільські школи повинні бути забезпечені і спортінвентарем, і відповідно технічними засобами. Учні з нетерпінням очікують відкриття ще одного об'єкту – спортивного майданчика «Просто неба». Анна Блінікова для новин на часі.